Президент заборонив, уряд може дозволити імпорт електроенергії. З Росії будь-якої миті може відновити Кабмін. Про це повідомили в Офісі президента у листі відповіді на звернення народного депутата України Михайла Волинця. І це попри те, що наприкінці грудня Володимир Зеленський підписав закон, який забороняє купувати електроенергію України-агресора. За словами експертів, придбаними кіловатами ми фінансуємо російську енергетику замість своєї. Натомість наші шахтарі місяцями сидять без зарплати. Борг Держкопалень перед людьми вже 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Ці гроші мало отримати 37 тисяч українців, які працюють на державних шахтах. Наші блоки теплових електростанцій зупиняються, наші шахти зупиняються, наші робітники не отримують зарплату, не відраховуються кошти в пенсійні фонди, в фонд соціального страхування, не наповнюються місцеві бюджети. Тільки із-за того, що ГЕРОС протягнув зміни до українського законодавства про постачання російської електроенергії в Україну.